Київський метрополітен. Розгалужена мережа столичного громадського транспорту, який перевозить пасажирів переважно під землею. Від свого відкриття і досі, впродовж майже 60 років, він користується попитом у киян та гостей міста. Состави метро з раннього ранку і до пізньої ночі, без вихідних, рік за роком прямують звичними маршрутами, доставляючи тисячі людей до місця призначення. А станції нашого метро – це практично шедеври. Не всі, звичайно, але без сумніву, під землею є на що поглянути. Вони не повторюються, не схожі одна на одну. І можна сказати, що кожна має власні індивідуальні риси, оформлені різними видами мармуру і граніту, керамікою, ліпленням і смальтою. Архітектори та художники, автори підземних споруд, для кожної станції вигадують її неповторний образ. І в залежності від точності втілення ідеї, ми, пасажири, сприймаємо ту чи іншу станцію підземки як вдалий чи не дуже стріт-арт-об'єкт. За конструкцією вони теж відрізняються. В київському метро 52 діючі станції. Більшість з них підземні, розташовані глибоко, тобто глибокого залягання. Переважно пілонного або колонного типу. І навіть є одна – арсенальна так званого лондонського типу, без центрального вестибюля. Станції мілкого залягання бувають колонними або односклепінними, з бічними або острівними платформами. При цьому деякі мають свої неповторні особливості. Олімпійська – це друга в Києві станція глибокого залягання, яка повністю була зібрана із збірного залізобетону. Першою такою експериментальною була станція Політехнічний інститут. Згодом цю конструкцію доопрацювали, і ось Олімпійська з двома своїми сусідками – Палацом України і Либідською – стала наступною. Унікальність цієї конструкції насамперед у тому, що вона дозволила заощадити кілька тисяч тонн металу, тобто човуну, з якого класично будувалися станція метро. Але крім того, що там була велика економія, там, за рахунок невеликої глибини, десь 30 метрів, вдалося зробити пілони дуже вузькими. Стилістика станції найчастіше залежить від місця, де вона розташована. І за назвою одразу зрозуміло, що, скажімо, Олімпійська присвячена спорту. Вже на стіні касового залу пасажирів зустрічає керамічний барельєф, присвячений тематиці футболу та хокею. Сама Олімпійська – це пілонна станція глибокого залягання. Була відкрита на синій лінії київського метро в грудні 1981 року. Початкову назву «Республіканський стадіон» отримала на честь розташованої поруч головної спортивної арени України, а перейменована на Олімпійську перед футбольним чемпіонатом «Євро-2012» у липні 2011-го. Ця станція сьогодні практично повністю оздоблена сірим уральським мармуром уфалей. Це дуже красивий камінь, його часто використовували в Києві. Але вона має не зовсім такий вигляд, який задумували архітектори. Спочатку передбачалося, що там буде і білий мармур. Але білий мармур в ті роки великими партіями пішов на будівництво музею Леніна. Нині це Український дім. І тому станцію довелося облицьовувати повністю сірим мармуром. В далекому 1980 році Київ приймав 7 матчів футбольного турніру 22-ї літньої Московської олімпіади. 6 з них були іграми на попередньому етапі і ще одна – матчем чвертьфіналу. Тоді, до речі, збірна НДР на цьому полі вийшла в півфінал олімпіади. А згодом уже в Москві обіграла збірну СРСР. У 1996-му президентським указом стадіон отримав назву НСК «Олімпійський». У 2011-му тут провели масштабну реконструкцію, і тепер площа спортивного комплексу майже 17 гектарів, а кількість глядачів, яких може вмістити стадіон з його дворівневою чашею, складає понад 70 тисяч. Найближча до стадіону станція метро «Олімпійська» складається з 3 зал. Однієї центральної та 2 із посадочними платформами. 3-стрічковий ескалатор піднімає пасажирів у вестибюль, з'єднаний з підземним переходом під вулицею Великою Васильківською. На площі поблизу виходу зі станції, окрім головної спортивної арени країни, розташовані також Національний університет фізичного виховання та спорту України, Київський планетарій та Київський національний академічний театр оперети. А сама станція, власне, була спроєктована і побудована з урахуванням великої пропускної спроможності пасажирів і для зручності уболівальників.
Але за іронією долі, протягом останніх років вхід на станцію обмежують саме під час проведення масових заходів на НСК «Олімпійський». Діло в тому, що требування закрити станцію, наскільки я пам'ятаю, якщо нічого не змінилося. Справа в тому, що вимога закрити станцію, наскільки я пам'ятаю, якщо нічого не змінилося, надходить не від самого метрополітену, який ніби чогось остерігається. Ой, там зараз прибіжить велика кількість вболівальників, ще когось. Ні. Ця вимога надходить від міста, від міської адміністрації, яка регламентує, що нам потрібно прикрити станцію в такий-то час, коли очікується такий-то пасажиропотік. Сама станція розрахована прийняти досить велику кількість пасажирів. Крім того, там передбачені додаткові турнікети, там великий вестибюль, там додатковий вхід є збоку. Словом, все продумано для того, аби станція могла прийняти чималий потік. Навіть одночасно, коли всі заходитимуть. Але чомусь цим не користуються. Перестраховуються. Додаткові заходи безпеки. Так пояснює обмеження у роботі станції місцева влада. І рекомендують столичному метрополітену працювати саме в такому режимі. Що, звісно, викликає незадоволення вболівальників і просто киян, що живуть або працюють неподалік. Тих, хто не може через закриття станції звично скористатися підземкою під час проведення заходів на Олімпійському. Щоправда, враховуючи сучасні реалії, на це можна поглянути і під абсолютно іншим кутом. Терористического противостояния или как бы противостояния угрозам там замінування, взривом, конечно, она на сьогодні достатньо актуальна. Тема протидії тероризму, протистояння погрозам, тема замінувань вибухів, звичайно, на сьогоднішній день дуже актуальна. І стосується не лише працівників метрополітену. На превеликий жаль, вона стосується і всіх пасажирів, які користуються нашими послугами. Пасажири не повинні залишатись байдужими, якщо вони на станції або у вагоні поїзда, або в переході до станції метрополітену виявили якісь забуті речі. Нехай це будуть кинуті речі, незрозумілого походження, тобто пакети, валізи і таке інше. Але краще повідомити про це чергового по станції, на контролі при вході на станцію, тобто будь-кого з працівників метрополітену або поліції. Хай краще ми цю ситуацію відстежимо, відпрацюємо, перевіримо від А до Я. При вході на станцію, тобто любому роботникам метрополітену або поліції. Пусть лучше ми цю ситуацію відслідимо. Але і пасажири, і працівники метрополітену розуміють, що вони зробили все можливе, аби небезпечних ситуацій уникнути. Метрополітени будуть розуміти, що вони зробили все можливе, щоб таких ситуацій не допустити. Безпека, особливо в місцях великого скупчення людей, звичайно, понад усе. Ось і столичне метро, якщо виникне необхідність, за лічені хвилини може перетворитися на такий собі підземний неприступний форт. При виникненні нештатної ситуації, якщо раптом настане час ЧЕ, для укриття і захисту населення тут є все необхідне. Те, що зазвичай приховано, і на що навряд чи в щоденному швидкому ритмі життя звертають увагу пасажири. А не бачить він дуже багато. Там, скажімо так, як десь розмір з саму станцію, платформа, там ще є службових приміщень. З радянські часи обов'язково було споруджувати, скажімо так, геошні, ну, громадянської оборони, геошні споруди. Там були спеціальні санузли, бо якщо дуже багато людей, їх кудись треба буде ходити. Душові, щоб якщо там радіація, треба було помитися, скинути радіаційну одежу чи ще щось. До пристрої, це коли станція зачинена, туди треба потрапити. І через ці допристрої, через шлюзи спеціальні, через, ну, як в космічному кораблі, як то кажуть, відкрили, пройшов, закрили. Тому метрополітен не лише зручний вид транспорту, а й стратегічний об'єкт. Підземка завжди проєктувалася з урахуванням того, що її можна буде використовувати як надійне бомбосховище. Кажуть, навіть що з цієї причини багато ділянок підземних шляхів у Києві прокладено глибше, ніж це можна було зробити. Адже не секрет, що мілким заляганням метро будувати значно дешевше. Ну, що стосується того, щоб уберечь метрополітен від воздействия. Ведь не тільки війна може розрушити. Це стосується не стільки того, аби вберегти метрополітен, адже не лише війна може зруйнувати, як вберегти людей. Всілякі катаклізми можуть бути, техногенні катастрофи. У нас, на жаль, через місто проходить уся залізниця, об'їзної дороги немає, а залізницею і хлор перевозять в цистернах. І по железній дорозі. Не дай Бог, в районі вокзалу відбудеться прорив цієї цистерни. Це ж півміста готові.
Ну, все, що завгодно може бути. Тому всі станції, всі входи на станції обладнані герметичними затворами, так звані металеві двері. Поэтому на все станции, все входы на станции оборудованы герметично. Це обов'язково. Входи на станцію обов'язково. Якщо треба, черговий по станції, диспетчер дає команду і все це закривається. Обязательно это сам, если надо, даёт команду дежурный по станции, диспетчер и всё это закрывается. Такі захисні герметичні двері з металу, а інколи із залізобетону, перекривають тунелі, станції, вестибюлі та вентиляційні шахти метрополітену, якщо виникає нештатна ситуація та надходить відповідна команда. Сенс цих затворів не лише в герметизації метро від зовнішнього середовища. Важливо, що вся система підземного простору ділиться на герметичні відсіки. Їх називають ділянками з автономним життєзабезпеченням. Кожна служить притулком для людей і ніяк не залежить від стану сусідньої ділянки. Це може бути і затоплення, тому що у нас поруч Київське море, друга лінія, Оболонська-Теремківська. Вона, в принципі, як підводний човен, розділений на відсіки. І кожен відсік розділяється перегінною металоконструкцією. І ось по мірі затоплення закриватиметься станція. Також всі ці металозатвори служать для того, аби забезпечити безпеку населення, яке ховатиметься тут у випадку хімічної чи біологічної катастрофи. Може, навіть при ядерних якихось вибухах, тому що ці затвори, вони захищають навіть від ударної хвилі. Герметичні затвори можуть підніматися знизу, опускатися зверху або виїжджати прямо із стіни. Вони приховані від очей пасажирів за вмонтованими металевими пластинами. Час від часу їх відкривають, для цього розроблені спеціальні графіки, і перевіряють, чи правильно працюють механізми. Щоб у разі потреби метрополітен став неприступною фортецею. Така ж схема застосовується і в тунельних перегонах. Тому що у всіх тунелях київської підземки є спеціальні місця для розміщення людей на випадок надзвичайної ситуації і фонтанчики з питною водою зі свердловин. У радянські часи за кожною станцією метро був навіть закріплений певний магазин, щоб по тривозі забезпечити усіх людей, що перебувають там, продуктами харчування. Команду дає в залежності від ситуації або штаб цивільного захисту, або ж черговий по станції. Тому що всі проінструктовані, всі працівники навчені керувати цими затворами. І черговий по станції теж має право і вміє керувати ними. Але якщо нікого немає, то, звичайно, наші люди, працівники електромеханічної служби, які обслуговують, вони у будь-який момент можуть прийти і закрити. Після наданої команди це буде зроблено протягом 4 хвилин. Якщо про ефективне застосування герметичних затворів на випадок війни досі сперечаються, то в мирний час ці спеціальні пристосування можуть дійсно захистити від стихійного лиха або техногенної катастрофи. Під час повені, наприклад, у Києві траплялися підтоплення метро через сильні зливи. А на станціях Героїв Дніпра, Позняки, Харківська і Вирлиця навіть діє особливе розпорядження для таких випадків. Починаючи від приготування мішків з піском і закінчуючи закриттям герметичних затворів поряд з вестибюлями. Всі пасажири, які користуються метрополітеном, і гості столиці, і місцеві мешканці у будь-який момент, якщо щось станеться, повинні йти в метрополітен. Тому що найнадійніший захист лише в метрополітені. Є забезпечення водою та чистим повітрям. Звичайно, вижити в метро під час глобальної катастрофи навряд чи вдасться. Притулком на тривалий час воно, на жаль, служити не може, не дивлячись на всі гермозатвори, системи очищення, фільтрації повітря, запаси води і навіть продуктів. Але як на тимчасовий притулок, на нього цілком можна і навіть потрібно розраховувати. Обережно двері зачиняються. Наступна станція –